Хотіла ролики, але не вистачало грошей. Історія мешканки міста Добрачі є бажання здійснив проєкт «Буковинська мрія». Пара блакитних очей дивиться на нас. Усмішка сяє на все місто добра. 18-річна Аліна розповідає, їй завжди бракувало материнської любові, тож тепер намагається бути Макарчику найкращою мамою. Я вчилася в інтернаті, так що я з мамою фактично не була. Я була більшість у школі, ну, у нас там було весело, знаєте, але за мамою скучала. Були екскурсії, було весело в школі, але то, що скучала за мамою, все. Дівчина каже, її Макар народився у великому коханні. Нині йому усього 9 місяців. Та через сварку з чоловіком та брак фінансів залишила зі своїми проблемами на самоті. Тож довелося шукати допомоги. Ми були поругалися з чоловіком. І так як в мене нема можливості все йому дати, моїй дитині, і я ще не вивчилась, не продовжила учобу, і за те, що я завагітніла, я боялася, я переживала. І тому я рішилась Марті написати, попросила допомогу. І Марта сказала, приходь до нас сюди, у місто добра. Я согласилася. У 15-річному віці, живучи в інтернаті, вперше написала листа проєкту «Буковинська мрія». Хотіла небагато, лиш того, на що не вистачало грошей. Я написала ролики, волейбольний м'яч і художній набір для малювання. І мені все дали, я не ожидала. Це було, я не знаю, неймовірні емоції. Дуже я була рада, і там було дуже класно. Ну, мені не вірилось чогось, бо ніколи в мене такого не було, щоб мені просто так дарували подарки. Ну, я не вірила, я потім вже, коли приїхала на Буковинську мрію, мені тоді, коли подарували, просто заплакала. Тепер дівчина живе у спокої та безпеці, вчиться на кондитера. І зауважує, робитиме все, аби здійснити мрії сина. Вже 15 років дитячі мрії збирає благодійний фонд «Я – майбутнє України». Та цьогоріч найбільше листів від дітей, які постраждали через повномасштабну війну. Це діти, які втратили батьків на війні, це діти, які були евакуйовані через війну, це діти, які ростуть без батьків. І також це діти, які постраждали через домашнє насилля, які зараз не мають де жити, і їхнім домом стало місто добра. Також це діти з сімей, які проживають за межею бідності, які мріють про чисту постіль, про свій рушник, про нові капці, які будуть належати тільки їм. Щодня Марта Левченко на своїх сторінках у соцмережах публікує листи дітей. Також їх можна знайти на сайті Буковинської мрії. А щоб втілити дитяче бажання, потрібно написати на пошту, яку також можна знайти на сайті. Благодійники, які хочуть виконати бажання малечі, можуть надіслати подарунки поштою або ж віддати особисто. Зараз кожен дорослий нашої країни має шанс стати справжнім чарівником. І це насправді надихає і зробить щасливим не тільки дитину. Але і направду я кожного року також обираю листи дітей. І коли особисто йдеш, обираєш, втілюєш цю мрію, ти дійсно ти сам щасливий. Подарунки дітям вручать 25 серпня на фестивалі «Буковинська мрія», який відбудеться у місті добра. Любов Копоть, Андрій Маронеску, новини Чернівців, телеканал «Сі4».